Антоніна Фесенко жила на першому поверсі двоповерхівки. Вночі жінка прокинулася через стукіт та крики про допомогу. Говорить, поки зрозуміла, що й до чого, наковталася диму і почала задихатися. Заодно прокинувся і син жінки. Але двері квартири на той момент горіли вже так, що вийти можна було тільки через вікно. Я задихаюся, він ще вікно вибив, а воно як дасть дим, дихати нічим. Ой, Вовка, ой, а я ось у одному носку вискакую. І хорошо, хоч халату не скинула йому, що я телевізор дивилася і так і заснула в йому. А так голій босі, нічого, що з собою возьмеш? Хоч самі живі осталися. Олександр живе у сусідньому будинку. На місці пожежі він опинився першим. Наказав дружині бігти, будити людей, щоб виходили на двір і гасили вогонь. А сам почав бити шибки на першому поверсі і виводити на вулицю постраждалих. На той момент під одним з вікон вже лежав погорілець. Стрибаючи, чоловік зламав хребет. А його дружина і двоє дітей таки лишилися у вогні на другому поверсі. Люди згоріли живцем. Пытались дверь открыть, дверь заблокировалась, ее нельзя было открыть. Это. И тогда решили, открываем окна, хотя бы немножко проветрить. Она осталась в зале, видать, потому что в зале окно было открыто, а он побежал в спальню открывать. Ну, а вот этот поток, вот это, видать, кислорода, да, и как рванул черный дым. Хорошая семья, двое деток у них. Маленький один, 4 годика, и девочки 15, наверное, лет или 16, не знаю. И муж выпрыгнул и начал ей кричать, что давай детей. Она, видно, от угара или сознание потеряла, или не знаю, что упала. Он видел это все, он висел так руками, схватился за окно. Швидка доправила у лікарню 5 постраждалих. У 2 переламані хребти через падіння з 2-го поверху. У ще однієї жінки переламані ноги. У решти різані рани рук та опіки шкіри. Рятувальники на згарищі вже назвали попередню версію займання. Причиною пожежі є замикання електрощотчика вслідки великої нагрузки електронагрівальних приборів. Безпритульними стали майже 20 чоловік. Людей розмістили у родичів та приміщенні селищної ради. В подальшому обіцяють всім дати квартири і допомогти фінансово. Ті люди, які пострадали із обласного фонду, отримують по 5000 гривень, це от на самому першому етапі. Плюс на сьогоднішній день відкрит, вірніше, счет благотворительного фонду. Всім пострадавшим ми пропонуємо сьогодні, от у нас є перечень свободних квартир, які ми сьогодні пройдемо, проінвентаризуємо. Місцеві вже почали збирати постраждалим теплі речі та гроші. На місці працюють слідчі, які мають з'ясувати остаточну причину займання та встановити винного. Якщо мова йтиметься про перевантаження мережі, то компенсовувати людям ніхто нічого не буде.